Я любила засинати з його великим пальцем. Отак тримала за великий палець і тільки так засинала, інакше не могла. І потім кілька днів там ще не міг рук підняти, він гріб дуже руками сильно і втомив ці м'язи. Але це факт, що він врятував мені життя. Знав про все, що робиться у Львові, що робиться в Україні, що робиться найсвіжішого з'являється в літературі. А він знає, що він поет. Він знає. Він це знає абсолютно точно. Ну, Чубай взагалі він був такий не дуже впевнений собі, дуже любив привертати увагу. Те, щоб він десь ми збиралися, він тоді починав читати свої вірші, мої всі ті панянки, розкривши очі, дивилися, такий був задоволений, кумир, ідол такий. Ми вийшли з друзями з помешкання і ми просто мовчали. Ми були шоковані, настільки були вражені цим текстом. І він так мене питає, ну що там, Коля, як у тебе з малюванням? А, я кажу, грець, треба коня намалювати. Все, день корову відпасеш, кінь буде намалювати. Він взятим був прекрасним. Прекрасним і чоловіком прекрасним. Тільки москвиня не дала йому жити. Постійно чергували біля хати. Коли він приїздив, постійно слідкували за ним. Але ж нам і не говорили, що він хворий. Прибіг, різко сів і впав. Вважав, що помер великий поет, кому треба віддати належне і звинувачувати, що то не його, а звинувачувати ту владу.